Вітаю, з вами Борсук. Буду намагатися коротко і зрозуміло. Доволі цікавий в нас тест, всі хочуть порівняння, і в кого який прилад, хочуть, щоб він порвав іншого прилада. Нікому не секрет, що дані прилади – це або розробка одних тих самих інженерів і продані безпосередньо виходить різним брендам, або цей прилад копіювали з цього. Є певні розбіжності, але я вам проясню, що це за прилади взагалі. Ці два прилади я порівняв на однакових чутливостях, однакова глибина. Хоча тут градація 30, можна більше бігти, тут 28. В Equinox'і 800-му було 25, як пам'ятаєте, да? В Manticore ще більше. Ну, чи можна на цих чутливостях працювати? Навряд чи. Тут 26 по максимуму можна так відпрацьовувати, основна робоча 24. І тут 24, і теж можна на максимальний орієнтовно працювати 27, там, якщо я не помиляюся, 28. Хоча всі чомусь тулять тут 28-29. Ось. Ну, таке, зрозуміло. Дійсно, ніби працює, але все-таки будемо перевіряти на 24. Глибина по воздуху однакова, баланси плюс-мінус ті самі, тут треба коригувати. Баланс більше трішки інколи нижче для стабільності. От і далі. Парк 1 – це Е-трак, поєднання двох технологій. Тут це М3 Е-трак, зрозуміли. Далі, ось тут, на цих можна розганяти більше чутливості, до речі, щоб ви розуміли. Далі, що стосується поле 1 і М1, це вже терка на середніх частотах від 10 до 20 кГц. А не низько, як Е-траковські більше, так скажемо, спонукалося, від 4 там, до 8 вони влаштували. Далі, тут М2 – це поле 2. Ми знаємо, що поле 2 більш чутливе до дрібних цілей, так само і тут М2 – пошуківці підтвердять, зрозуміли. Далі, фірітова частина, все те саме. Відклики, швидкості схожі, трішки є невеликі розбіжності, але схожі. Тут була краща чіпкість, тут трішки гірше, на важких ґрунтах. Це ледве помічалося, але є. Тут є така нова функція ДТ-шка додана, де можна виставити ось таку безпосередньо чіпкість, або підняти як до Manticore навіть. От. Але це все залежить від місця, я встановлю точно таку саме чіпкість, щоб була та сама стабільність. Єдине, в розбіжностях мультичастот, тут більш високі мультичастоти, вони тут коливаються якраз 40, 35 і 30 кГц, а тут 25, 30 і 35. В прошивках попередні було ідентичні, чомусь вирішили підняти. Тут теж це можна зробити, а не просто з 5 до 4. Я думаю, ви мене зрозуміли. Погнали, потестуємо, але все-таки на стабільностях. От прилади, баланси ґрунта, коли по нулю, вони працюють стабільніше. Ми чутливість 24 встановлюємо. ДТ-шку встановимо на двойку, може на одиничку. Це буде от поміж двойкою і одиничкою десь тут рівень. Якщо потрібно, де я підніму. Айфірум 0, айфером 0 тут рівняється, до речі, 2. А чому так зробили, не знаю. Ну тут ми опустимо і на 2, і не тільки. Так, переходимо тоді, беремо прилада. На М2 саме тест. Спробуємо відлаштувати баланс ґрунта. Тут дуже багато нерівностей. Вправо-вліво, вверх-вниз. Вони приблизно там збігаються, біля тих 50. Сильно гратися не будемо. Динарії 28. Нема. Так, ямка. Нема. Ціль коло ямки. Є якась? Є якась. Кусочок золота. Трішки підчорняє. Притул. З проходу. Чітко. Далі. Стабільність є чудова. Д02 не даю, не розганяю більше. Пробуємо ще одну металопластику. Гудзик гірка на 15 маленька. Чітко. З цієї сторони. Чорним. Чорний. Далі нема. Реакція на ґрунт прилада, знаєте. Ще одна ціль, якась дрібненька монетка, я не пам'ятаю, що тут, чи корона, ворона, чи чешуйка. Якось там проскакує. Не розганяємо, вимикаємо, підходимо до прилада ближче, бачите, вже були тут, були перешкоди, тому вимкнемо легенду, її вимкнемо. І проведемо те саме на Ноксі. Ферум, давайте 0 відразу встановимо. Швидкість 4. В повітрі, правда, булькає більше, скидуємо чутливість до 24. При стрясках це нормально, якщо буде фантомити, реакція на ґрунт. Є? Динарій нема, ямка все добре, дрібна ціль з проходу, трішки ближче, є, ось так, сегмент чорного просто підкидує, все те саме. Далі, йдемо до цієї цілі, так само з цієї сторони легенда била чорним, напевно і тут буде чорним.
Да, змінений. Бачите, тут один. Ні, реакція на ґрунт. Ну, неважливо. Далі вимикаємо, пробуємо ще цю ціль. Булькало щось. І тут булькає. Тобто ідентично, думаю, зрозуміли, що стосується даних приладів в роботі, якщо їх відлаштувати на однакові налаштування. Фартуй здоров'я, з вами був Бурсук.